про стан бомбосховища та де зимують безхатінки. Далі дивіться у новинах. Це новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас. Тимчасовий пункт обігріву для безхатінків відремонтований та готовий до відкриття у разі різкого зниження температури. Як виглядає бомбосховище, в якому щозими гріються безпритульні, бачили кореспонденти Суспільного. Зараз пункт обігріву за адресою проспект Миру 2 не функціонує. Відкриється він, коли середня добова температура сягне мінус 10 градусів. Бомбосховище, яке знаходиться біля ринку «Колос», використовують як пункт обігріву безпритульних понад 10 років. Дерев'яні двоповерхові ліжка, побілені стіни, туалет та умивальник. В день нашого приїзду тут прибирали сміття після ремонту. В цілому приміщення готове до прийому людей, говорить начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради Олександр Герасіменя. Після того, як наші клієнти покинули це приміщення весною 2019 року, було вивезено два КАМАЗа залишків їхніх речей і проведені ремонтні роботи в приміщенні. Тобто було побелено, була проведена ревізія фільтровентиляційного обладнання та водопостачання. На сьогоднішній день пункт ремонтної роботи завершений. Зараз ми завершуємо проведення регламентних робіт на фільтровентиляційному обладнанні, в зв'язку з тим, що там сировато і обладнання потребує постійної уваги до себе. Голова громадської організації «Чисті серця» Анастасія Звягінцева говорить, вперше зайшла до пункту обігріву на Миру 2А рік тому. Організація опікується безпритульними громадянами. Анастасія Звягінцева говорить, в такому приміщенні не можуть знаходитись люди. Ми всячески ставили собі за ціль. Ми усіляко ставили собі на меті його закрити, або щоб управління цивільного захисту, на балансі якого знаходиться це приміщення, привело його до санітарних норм. Хоча б з тим кошторисом, який було виділено на ремонт цього приміщення протягом 5 років. Цього року пункт обігріву відкриють для тих, кого з різних причин не зможуть прийняти в центри реінтеграції на вулиці Круговій, 47 та у Великій Коренисі. Говорить директор департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко. Мира 2А прийнято рішення, є розпорядження ж міського голови. І Мира 2А буде відкрита згідно розпорядження при середньодобовій температурі мінус 10 градусів. Тому це ми залишили як такий, будемо говорити, якщо буде різке похолодання, то можливо. Міра 2, вони не здають ніякі аналізи. Тому там є з туберкульозом, і з відкритою формою, і з іншими хворобами. Тому це створює небезпеку для нашого міста. Я так думаю, що хотілося б, щоб ми не використовували міра 2А. Регіональний координатор взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради України з питань прав людини у Миколаївській області Вадим Жепало сказав, після закінчення ремонтних робіт та до відкриття пункту обігріву перевірять, в якому санітарному стані знаходиться приміщення. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві стартував турнір з футзалу серед десантних бригад Збройних сил України. Протягом 2 днів військові з різних регіонів країни визначатимуть найсильнішу команду. Шикування, гімн, настанову від командування. В спортивній залі 6 команд. Це 25-та повітряно-десантна, 79-та, 80-та, 81-та, 95-та десантно-штурмові бригади та 199-й навчальний центр. Ми вважаємо, що такі чемпіонати дуже важливі, тому що це є не лише спортивна напружена боротьба, але й реабілітація для тих військовослужбовців, які є учасниками бойових дій, які показують свої прямі професійні здібності десь там на полі бою, а сьогодні вони показують свою вміння грати в команді, активно відпочивати. Тобто це теж є дуже важливо для нас. Цьогорічний турнір влаштували у Миколаєві. Така традиція – грати на полі минулорічного переможця. Про команду господарів майданчику розповідає її капітан Дмитро Боровський. Наша команда вже протягом 7 років виступає. Коли почались події на Сході, то менше стали. Тренуємося постійно. 4 рази поспіль ставали чемпіонами десантно-штурмових військ. Хочемо підтвердити цей статус цьогоріч. Футбол – це наше все. Ми його любимо і намагаємося їм займатися.
Четверо на полі, один на воротах. Два тайми по 20 хвилин. Відкрили турнір команди 79-ї та 95-ї бригад. 27-річний гравець команди 95-ї бригади Андрій Слободянюк почав здобувати бойовий досвід у 2014 році в лавах Збройних сил. Несе службу з 2010-го. Тут гра, це понятно, ми тут суперники, а там ми одне за одним. Ми робимо одну справу і треба там довіряти один одному, саме головне, надіятися на товариша, немає різниці, що він чи з 95-ї, чи 79-ї. Якщо ми вже там в місті, значить ми в місті, як одне ціле, як кулак. От, з кулака убрати один палець, вже все, не так, як треба, так само і там. А на футболі, да, ми суперники, туди-сюди. Два тайми суперники, потім неважно, хто виграв, хто побідив. Ну, понятно, хто програв, то трошки, звісно, буде недовольний, але все одно обнялись, руки пожали і все. Вирішальні матчі відбудуться 4 грудня у спортивній залі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це була остання інформація на цю годину, а я передаю слово колегам з нового дня. А ми почуємося з вами вже за півгодини. Не перемикайтесь!